Парень напередодні. Так, ми сьогодні напередодні Дня дорожника, ми зібралися в Гребчі, зібралися в прекрасному місці, яке називається, як оте називається? Карпати. Карпати, я тут багато разів був, відомий, прекрасний готель. Тут у нас прекрасна компанія, зараз переключу, покажу. Це люди з Києва, дуже відомі. Це Роман Єжин, Савка. Та пару класних дорожників. Тут депутати обласної ради. І ви тут? Михайло Володимирович Довбенко, народний депутат. Йомо, так ми ж колеги. Ну, як кажуть, пане Любомир і пан Ярослав Паренюк. І саме, ну, як кажуть, цвях нашої програми, це наш любимий Гуцул, як вас звати, скажіть, будь ласка? Так і було, Дмитро. Так і було, Дмитро. Пане Дмитро, дайте нам щось такі майстер-клас по дорожній сфері, по тому, що за чиновникам треба робити. Ну, коротше кажучи, я не міг не включити ефір, щоб не показати вас. Бо тому, що коли ви почали грати, я кажу, зупиніться, люди добрі, бо то мають знати вся країна. Будь ласка. Ваші хаті, вітаю службу дорожну, та й вас, депутати. Життя добра я вам зечу, та й молюся Богу, що зачинено.